Третя зустріч за останній рік, але вже більш тривала. Перші дві між американським та російським президентами відбулися торік. І ось Дональд Трамп та Владимир Путін зустрілися у Гельсінкі. Про що говорили та чи домовилися про щось? Далі в сюжеті. 2 дні столицю Фінляндії Гельсінкі лихоманить від протестів, які обіцяли ще 2 тижні тому. Тут зібралися представники української, сирійської, грузинської діаспори та й самі фіни. Вимагають у Путіна звільнити політичних в'язнів, припинити утиски свободи слова та припинити свою нелегальну окупацію України. А ще закликають обох лідерів зупинити війни. На зустріч з Дональдом Трампом у Гельсінкі Путін запізнюється. Його літак сідає о 13:05, хоча на 13:00 він вже мав прибути до президентського палацу, місця офіційної зустрічі. І ось нарешті 2 лідери Сполучених Штатів Дональд Трамп та Росії Владимир Путін зустрічаються. Протокольні фотосесії та рукостискання. Під час зустрічі одразу виникає невелика незручність. Трамп спершу підморгнув Путіну, а потім президенти певний час не могли вирішити, кому ж почати. Далі комплімент від Трампа. Містер президент, хочу привітати вас з прекрасним чемпіонатом світу з футболу, одним з найкращих. На початку розмови тет-а-тет обидва президенти заявляють, попереду серйозна розмова. Настало время поговорить обстоятельно о наших двусторонних отношениях и по различным болевым точкам в мире. Це велика можливість для 2 великих країн, які не дуже ладнали декілька останніх років. Але я думаю, ми по закінченню матимемо екстраординарні стосунки. Я думаю, світ хотів би, щоб ми поладнали. Зустріч віч-навіч тривала 2 години 10 хвилин. По її закінченню Трамп заявив, це хороший початок. Далі перемовини продовжились уже за участі членів делегації обох країн, включно з главою російського МЗС Сергієм Лавровим та держсекретарем США Майклом Помпео. Найбільше українську спільноту та світових експертів турбувало, чи не поступиться Дональд Трамп під час зустрічі Україною. Багато хто висловлював думку, що він може принаймні де-факто визнати анексований півострів російським. Мовляв, Трамп – бізнесмен, не думає категоріями бізнесу. Інші ж запевняли, занадто різких заяв про скасування санкцій чи долю Криму Трамп не озвучуватиме. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.